Росія вирішила, знову ж таки, у фарсовому вигляді сценарії відтворити події початку 60-х років, так звану Карибську кризу, і відправила свої бойові кораблі на Кубу. Російські кораблі «Адмірал Горшков» і «Казань», які можуть бути носіями, зокрема, ракети «Циркон» і носіями ядерних боєголовок, прибули у порти острова Куба. Ще одна дружня в лапках до Росії країна, один з небагатьох партнерів давніх історичних і Радянського Союзу, і Росії, які залишаються якраз у басейні Карибського моря, скажімо так, і розташована ця держава неподалік американського узбережжя. От туди прибули і російські, бачимо, підводні човни, субмарини, які можуть нести ракети і запускати ракети з ядерними боєголовками. І вже згадані «Адмірал Горшков» і «Казань», якраз російські воєнні кораблі. І російська пропаганда дуже сильно з того приводу тішиться. Буквально їхні ці всі зет-пропагандисти, так звані воєнкори, пускають піну агресії проти Америки зараз, і дуже вони серйозно, скажімо так, почали писати про те, що Росія, виявляється, створила Сполученим Штатам якусь абсолютно несподівану загрозу, на яку Сполучені Штати аж не знають, як відповісти, і поставлені просто у глухий кут одним оцим несподіваним ходом конем, перекиданням російських бойових кораблів на Кубу. Я зацитую пропагандиста Живова, є у них такий пропагандист, який пише буквально наступні речі. «Адмірал Горшков и Казань прибыли на Кубу. На борту гиперзвуковые ракеты «Циркон», которые могут быть носителями ядерных боеголовок. Возникает вопрос, сколько времени «Циркону» лететь до Вашингтона с Кубы? Порядка 10 минут. Тут же відповідає цей Живов, сам запитав, сам відповів і тішиться. Американці не зря напряглись, защититься від «Циркона» вони поки не можуть ніяк. Я нагадаю, що «Циркони» і в Україні збивали «Петріоти», так, системи «Петріот», і «Кинджали» збивали, і «Циркони», і загалом ця ракета не така страшна, як і росіяни, називається, описують і малюють, як про неї кажуть, але не заспокоюються російські пропагандисти і вважають, принаймні на свою публіку, вони транслюють меседжі про те, що Америка дуже збентежена і налякана через цю загрозу появи цирконів біля свого узбережжя, і що це реальний предмет для здорової гордості, пише інший російський пропагандист. Ми, наконец-то, занялись созданием контругроз всерьез. Флаг святого Андрея Первозваного у восточного побережжя американці давно не видели. Коротше кажучи, видно, на що в російських пропагандистів з'являється, власне кажучи, ерекція, як тільки якісь ракети наближаються до американського континенту, це їх сильно потішає і підтримує їхній бойовий дух, якими б примарними, уявними і фантазійними ці загрози не були. Насправді там ці кілька бляшанок російських, які вони називають бойовими кораблями, звичайно, жодної стратегічної глобальної загрози для Сполучених Штатів не становлять. Це просто намагання, власне кажучи, знову потішити Путіна якимись понтами. Не знаю, кому така ідея в голову прийшла на Кубу перекинути ці кораблі, але це просто, чесно кажучи, звичайне марнування часу і марнування ресурсів з боку Росії. Ці кораблі вони задіяти в Чорному морі аж ніяк не можуть, зрештою це не того масштабу кораблі, і намагаються в такий спосіб просто справити враження напередодні того ж саміту в Швейцарії на ключових союзників і партнерів України. Зрештою, навряд чи з цього щось вийде путнє, але принаймні у російській пропаганді спостерігаємо значне піднесення духу і вибух буквально таки емоцій. Напевно, на цьому воно все і завершиться.